Шановні колеги, доброго дня! Ми хочемо підсумувати, такий проміжний привести зараз підсумок тієї допомоги, яка надається в першу чергу українськими медиками і волонтерами, тим постраждалим, які постраждали внаслідок акцій протесту під час Революції Гідності, а також родинам загиблих. Перше, що ми хочемо сказати, що всі жінки, народні депутати від фракцій «Батьківщина», «Удар» були залучені до цієї роботи. Ми всі працюємо з волонтерами разом, там закріплені за певними лікарнями. Також ми намагаємося зараз узгодити і сформувати всі повні списки постраждалих і так само загиблих, чого ще не можна говорити про повні списки. Тільки тому, що, на жаль, трагічний список загиблих, він майже щотижня поповнюється, бо були у багатьох людей такі важкі травми і рани, що, на жаль, ми бачимо, що відходять в світ іні герої. Так само травмовані, дехто боялися навіть залишити в лікарні свої прізвища, і тільки зараз дають точні прізвища, або хтось тільки доїжджає до цих лікарень. Про це більше дадуть інформацію наші колеги-волонтери. Але хочемо сказати, що встановлені прізвища більше 300 осіб, які важко були поранені під час акції протесту. Багатьом з них було надано допомогу вже не лише в лікарнях України, але вони були відправлені так само в країни, які по міжнародним програмам гуманітарним прийняли наших постраждалих. Це Сполучені Штати, Німеччина, Чехія, Естонія, Литва, Латвія, Польща. І також я хочу сказати дуже важливу інформацію, що нам, жінками, колегами, вдалося за допомогою спонсорів зібрати більше 4 мільйонів гривень, які були передані 4 лікарням у Києві. Це лікарня швидкої допомоги, Олександрівська, 17-та лікарня, а також це друга опіковий центр на придбання важливої надзвичайно апаратури медичної. І останнє, я хочу сказати, перед тим, як передати слово своїм колегам, що зараз ми продовжуємо працювати по 5 програмам разом з волонтерами. Перше – це лікування тих, хто ще потребує лікування. Друге – це реабілітація вже тих, хто повертається з лікування, але вони потребують і лікування медичного і психологічного реабілітації. Третя – це допомога родинам загиблих. І четверта програма, яка зараз тільки стартує, але вона є надзвичайно важливою, це допомога дітям із родин загиблих і родин тих, хто постраждали під час акції протесту. І ось тут будуть дуже надзвичайно важливі програми оздоровлення цих дітей. Більше розкажуть мої колеги. Я хочу до слова запросити Олену Кондратюк, співголову нашого об'єднання, потім інших колег. І дуже важливо, що сьогодні в нашому брифінгу бере участь пані Олена Каськів, яка є так само координатором великої групи волонтерів, які працюють в лікарнях по крупицям, збирають інформацію не лише про всіх постраждалих, але і знаходять ось ці контакти за кордоном, куди потім ми звертаємося за допомогою для наших героїв. Пані Олена. Шановні колеги, я хотіла би розпочати свої пару слів сказати з особливої подяки всім волонтерам, всім добрим людям, які доєдналися до колосальної роботи допомоги, як і сім'ям загиблих, так само і пораненим. І ця робота ведеться постійно, і в тому числі і зараз. Особливо хотілося би подякувати і Ользі Богомолець, а також координатору зараз, це Олені Гандзя-Каськів, яка сьогодні є тут присутня. Якщо коротко підсумувати, то, звичайно, робота наша, всіх жінок-депутатів, яких ви бачите, а також ще інших, які просто зараз не можуть бути присутні, велася по двом напрямкам. Перший з них – це допомога, звичайно, сім'ям загиблим, в тому числі матеріальна допомога. І ми розпочали її саме з тих сімей, де залишилися діти. Насправді, навіть зараз є дуже багато питань по тому, щоб ця саме допомога доходила саме до дітей загиблих. Оскільки, наприклад, зараз з'явилися такі інформації, особисто до мене доходять, що можливо було спочатку, що загиблими, похоронами загиблих займалися близькі родичі. А насправді, наприклад, є такий приклад, як в Житомирській області, є діти, які залишилися, і вони зараз перебувають в різних бабусь. І не завжди така матеріальна допомога може доходити саме до цих дітей. Тому ми постійно знаходимося в контактах і дивимося, щоб ця допомога абсолютно дійшла по назначенню і була доведена до кожної дитини.
Діаспора виходить з теж великими ініціативами і просять, щоб це була теж цільова допомога саме дітям загиблих, наприклад. Вони створюють спеціальні, наприклад, фонди, також дивляться як депозит такий, щоб можна було потім дитині його використати для навчання. Звичайно, що дуже великий пункт, і про це буде говорити, напевно, пані Олена, це оздоровлення цих дітей. І вже навіть зараз ми також зі спонсорами багатьма, з людьми доброї волі, наприклад, проводимо і привозимо зараз велике діагностичне обладнання в Охматдит. От зараз, наприклад, його саме мають довести. І, звичайно, що друга великий напрям, яку ми ведемо, це, звичайно, допомога пораненим. Я думаю, що, можливо, тут якраз є, я передам слово Тетяні Слюс, яка може багато розказати про пораненим. Всім доброго дня. Я хочу в першу чергу підтримати своїх колег народних депутатів і висловити дуже щиру подяку волонтерам, в першу чергу, громадським організаціям, громадським діячам і також афганцям, які чергували, починаючи з 21 січня, у лікарнях міста Києва, і з їхньою дуже допомогою вдалося, як я скажу, дуже велика напруга була у січні місяці, коли з лікарень буквально хворих, немічних наших людей, хлопців, яких привезли на лікування, їх буквально правоохоронні органи забирали у СІЗО. І завдяки тим мужнім хлопцям-афганцям, які своїми діями мужніми робили разом з нами, з народними депутатами і волонтерами, непосильний вклад в тому, щоб тих людей зберегти і щоб вони продовжували лікуватись. Я хочу сказати, робота народних депутатів продовжується і зараз. На жаль, на сьогоднішній день ще у наших лікарнях, не тільки у місті Києві, але й в інших містах, куди ми відправляли наших хворих в межах України, знаходяться ще ті хворі, і ми з ними постійно, майже в щоденному режимі, спілкуємося, працюємо, підтримуємо їх і морально, і матеріально, як їх самих, так і їхніх членів родин. Я хочу сказати, що ми також підтримуємо і наших хворих, яких ми відправили на лікування за кордон. Я особисто скерувала депутатські звернення в наше Міністерство охорони здоров'я, Міністерство закордонних справ з поіменними списками тих громадян, яких я відправляла за кордон, для того, щоб вони також тримали на контролі і супроводжували. Я дуже хочу подякувати фахівцям цих двох міністерств, які непосильну допомогу також надають в рамках чинного законодавства за кордоном разом з нашими іноземними партнерами і супроводжують тих громадян, по яких я зверталася. Дуже велика дяка. Враховуючи те, що тих імен дуже багато є, і волонтерів, і афганців, немає змісту їм всім приліковувати, але це так. Дуже, дуже я вам щиро дякую. Шановні колеги, я хочу сказати, що важливо, що тут зараз присутні засоби масової інформації. От якраз Лілія Гриневич, вона була куратором Олександрівської лікарні, Оксана Продан, вона весь час займалася так само лікарнею швидкої допомоги. Дійсно, Тетяна Слюс дуже серйозно опікувалася лікарнею 17-ю, пані Марія Матіос так само лікарнею швидкої допомоги і Олександрівської. І от саме жінки-депутати в контакті з лікарями зібрали інформацію про ту медичну техніку, яка була важлива для врятування життя українських наших хлопців. І завдячуючи такій спонсорській підтримці телеканалу «Інтер», нам вдалося знайти, наприклад, 4 мільйони гривень для закупки цієї техніки. Так само завдяки спонсорській допомозі каналу ICTV була можливість відправити 2 літаки до Німеччини для того, щоб так само знайшли спонсорів відправити наших хлопців. Дівчата більше про це кажуть, але нам здається, що дуже важливо підкреслювати, особливо, що тільки завдяки такій синергії роботи волонтерів, засобів масової інформації, політикам нам вдалося допомогти тим, хто найбільше потребував цієї допомоги. Я хочу в першу чергу подякувати тим лікарям, які постійно боролися і борються за життя наших хлопців і дівчат. І хочу сказати, що я дійсно з 18 лютого працювала постійно в лікарні швидкої допомоги, і туди з того часу, з 18 лютого, поступило на лікування 201 людина, яка була поранена під час тих військових дій, які ми мали. З цих людей на сьогодні в лікарні залишилося 19, один з них в реанімації. На жаль, 4 хворих з 201 померло в лікарні.
21 людина була відправлена за кордон на лікування, і я хочу подякувати присутнім тут дівчатам, моїм колегам, за те, що ці хворі, які по медичним показанням були, потребували лікування за кордоном, були відвезені і зараз проходять лікування в більш технічно, можливо, кращих умовах, ніж це є, на жаль, сьогодні в Україні. Я, якщо можна, Марії Васильівні дам слово, да, для того, щоб продовжити її. Давайте, Марія Васильівна, бо у нас Марія Васильівна розмовляє. Оскільки у мене відсутній голос, я доручаю Оксані Продан. Я озвучу слова Марії Васильівни, яка сьогодні особисто веде 15 хворих, які знаходяться в Києві, у Львові і в Дніпропетровську. Має зв'язок з кожним з них, з кожних з їх родин. І 8 хворих, яких веде Марія Васильівна, які зараз за кордоном. Це просто свідчення про те, що ми не забули, не загубили жодної людини, і все, що потрібно, завжди робиться. Знову ж таки, підтверджу, повторю слова Ірини Геращенко про те, що всі разом ми дійсно сили, і ми це все зробимо, що потрібно. Дякую. Шановні колеги, справді ми розподілили лікувальні заклади між жінками-депутатками. І тут зараз відсутня Олександра Кужель, яка опікувалася 12-ю лікарнею, Ірина Луценко, яка опікувалася опіковим центром. Тобто ми намагалися покрити всі ті заклади, куди потрапляли поранені. І зараз мені до тих слів подяки, які щойно прозвучали, хотілося б додати окрему подяку урядам і посольствам тих країн, які виявили велику допомогу і цих поранених, деколи в дуже важкому стані, забрали лікуватися за кордон. Особливо хотілося б звернути увагу на Польщу, Польську Республіку, яка розпочала з нами працювати 21 лютого. 21 лютого ще не було відомо, що буде, яка буде ситуація в країні. Але 21 лютого першим літаком було відправлено 4 особи, потім знову ж був безпрецедентний випадок, коли надзвичайно швидко був направлений військовий транспортний літак до Києва, де лежачих хворих було забрано цим літаком. І ще раз хотіла б назвати ті країни, які надають таку допомогу. А це також Литва, Естонія, Чехія, Німеччина та Ізраїль. Ми щиро вдячні за цю роботу. До нас постійно телефонують люди, пацієнти, які знаходяться там на лікування, і, як правило, всі вони висловлюють велику, глибоку вдячність за те, як до них ставляться і як їх лікують. Я хочу ще повідомити про особливі такі прояви громадянської взаємодопомоги. Наприклад, до мене, як до голови комітету з питань освіти, звертаються навчальні заклади, де діти збирають гроші для того, щоб зустрітися з пораненими, які сьогодні знаходяться ще на лікуванні, і підтримати їх цією грошовою допомогою. Тому це величезний урок громадянської мужності та громадянської підтримки. Колеги, я представляю вам дуже важливу людину, якраз пані Олену Каськів, яка є координатором от роботи волонтерів і співпрацює надзвичайно тісно з медиками. І вона надасть оцю повну інформацію відносно того, скільки літаків уже вилетіло за кордон, скільки країн приймає хворих, скільки поранених отримали ось ці вже програми. І ще одне важливе зауваження. Та програма, яка так само тільки починає працювати, це програма потім дуже багато хворих для того, щоб їм поставили протези, ще мають сформуватися культі і таке інше. І тобто от програми ще допомоги певній категорії важко поранених і постраждалих, вони тільки починаються. Якраз цим будемо займатися і ми разом, і в першу чергу волонтери і медики. Пані Олено, просимо вас до слова. Дякую дуже. Олена Ганця-Каськів, я тут представляю Український координаційний центр міжнародної допомоги потерпілим. Це є волонтерська мережа, професійна волонтерська мережа. Ми на себе брали впродовж 3 місяців різні функції. Перший період ми разом із депутатським корпусом, фактично всі жінки-депутатки з опозиції відгукнулися і
допомагали нам транспортувати хворих не в лікарні, а в підпільній лікарні, які ми влаштували на базі церков в місті Києві, і так само Галичина відкрилася, тобто місто Львів стало великою лікарнею. Те, що казала вже пані Ліля Гриневич, також з самого початку під патронатом консула вивозилися люди без документів у шпиталі Польщі, а звідти далі по світу. Це перший етап. Другий етап – ми займалися психологічною реабілітацією. Зараз ми займаємося міжнародною координацією, потрошечки передаючи функції відповідним органам. Зараз ми в найтіснішій співпраці з Міністерством охорони здоров'я і відкриваємо для них свою базу даних, яка на сьогодні є найбільшою базою даних. Вона має інформацію про потерпілих, понад 470 потерпілих в цій базі. І 219 на сьогодні вже лікуються в іноземних країнах за державними програмами і відсотків 30 за приватними ініціативами, тому що ми не можемо відмовлятися від солідарності наших співгромадян за кордоном у діаспорі, також від інших громад. Отже, це на сьогодні Австрія, там є 5 потерпілих, Ізраїль, там є 10, Німеччина – 27, Польща – 110. Польща вже закрила свою державну програму, але ще існує співпраця на базі дії громад і приватних фондів і бізнесу. Румунія має 11, Чехія – 36, Естонія – 10. І зараз триває вслід за німецькою медичною місією, військовою триває естонська медична місія, яка збирає потерпілих на реабілітацію. Інші країни – Латвія, Литва, Угорщина, Естонія, Італія і також на черзі країни Скандинавії, тобто країни зараз відкривають свої державні підтримки, дякуючи депутатському корпусу. Циркуляція листів, зараз вже ці функції потрошечки переймають міністерства і відновлюється така повноцінна державна співпраця. Тобто ми для того зараз є, щоб ту координацію довести до того рівня, щоб уже волонтери були не потрібні. Я закликаю всіх волонтерів дуже бути уважними. Не переймати функції держави. Ми хочемо жити в повноцінній країні, де кожен сектор виконує свою функцію. У нас є у всіх афганський синдром. Тобто ми вважаємо, що без нас нічого не відбудеться. Ми повинні зрозуміти, що таке минуле, що таке теперішнє, ідеї майбутнє, і бути дуже уважними один до одного, тому що ми дуже часто заважаємо працювати один одному. Тільки, я думаю, що державні службовці дуже потребують наших консультацій, як працювати в мобільних умовах, і спільно ми можемо зробити нашу країну повноцінною, функціонуючою, так, як нам це потрібно. Отже, я приєднуюсь до всіх подяк. Хочу також подякувати своїй професійній команді волонтерів, де є і лікар посольства США, де є міс Україна, де є Марія Бурмака, де є також за кордоном люди, які я не можу назвати, бо вони хочуть бути неназваними. Є лікарський дуже гарний корпус. Хочу згадати, що вчора ми відіслали літак, і сьогодні ми вже спали спокійно. Перший раз за 3 місяці ми спали, знаючи, що бодай в місті Києві, у лікарнях міста Києва немає те, що ми знаємо, а ми маємо найповнішу базу з тих, що знаємо, ні одного потерпілого у важкому стані, який потребує лікування, транспортабельний у стабільному стані. Тому що вчора єдиний в світі обладнаний літак Німеччини вивіз 26 потерпілих, також від мітингувальників, так само і юнаків з внутрішніх військ, 6. Для того ми співпрацювали із відповідними органами, для того, щоб здобути довіру і врятувати життя молодим хлопцям, які дуже часто діяли в межах системи і не могли виявити свої громадянські позиції, або щоб там не було, це є перша допомога. А далі будемо розбиратися, відновлювати довіру в суспільстві. Дуже закликаю регіони подавати нам до нашої бази інформацію, тому що урядові програми відкриваються, а у нас в базі стає менше і менше потерпілих з певними групами травм, а зараз уже відбувається тріаж сортування хворих, зараз відбувається все дуже професійно. Німеччина вчора визнала, що з усіх країн, де є військові дії, де вони коли-небудь були, ми спрацювали найкраще. І вчора посол Німеччини мав прес-конференцію, ми спільно мали її в Борисполі, і він про це сказав, це було дуже приємно. Я знаю, що це тільки завдяки співпраці ми могли досягнути. Отже, потрібно на сьогодні, щоб зголошувалися люди, які потерпілі, які потребують допомоги. Ми для того існуємо. Ми дуже гнучка мережа. Ми гнучка і професійна допомога. І я можу назвати телефон гарячої лінії. Це телефон, який так само звучить Ольга Богомолець. 063 233 0303.
063-233-0303 і 068-293-8174, 068-293-8174. Я також хотіла сказати, щоб відновити гендерну рівність, що чоловіки-депутати так само дуже допомагали в лікарнях, так само опікувалися, напевно, через своїх жінок і колег, бо безпосередньо тяжко чоловікам це робити, потерпілими, забезпечували законодавчу підтримку. Зокрема, Юрій Дерев'янко постійно поставляв адвокатів. Я знаю, що Василь Васюник зараз опікується дуже тяжким потерпілим. Тобто чоловіки так само про себе, мабуть, скажуть, але для того, щоб відновити гендерну рівність, хочеться їм так само подякувати. Дякую. Я хочу поблагодарить всіх киевлян и хочу поблагодарить всех украинцев, настоящих патриотов, которые в эти страшные дни с 18 февраля по 22 февраля они были под больницами, они дежурили, они забирали раненых к себе домой, они помогали, привозили лекарства, мы дежурили вот в больницах, и врачи просто были не то что удивлены, были все поражены, насколько люди у нас отзывчивые, насколько люди у нас добрые, насколько люди у нас действительно патриоты своей родины, которые, несмотря ни на что, они не боялись, они приезжали, привозили еду, лекарства, покупали оборудование. И я хочу поблагодарить от имени всех нас, всех, наверное, жителей Украины, этих людей, которые помогли, которые были не безразличны и которые были все вместе с нами. И вместе мы действительно победим. Спасибо вам. Питання до Ірини Геращенко. Відомо, що вчора, сьогодні ще двоє людей, які були поранені у ці числа, вони померли у лікарнях, і є відомості про ще двох зниклих безвісти. І є така інформація, що хтось з них нібито знайдений мертвим чи ні. Ви можете якось цю інформацію прояснити? Що стосується дійсно списка загиблих, то ми говорили про це всі разом зараз, що, на жаль, ми от зараз говоримо тільки про попередній список загиблих в цих трагічних подіях, тому що він поповнюється майже щотижня. Ми бачимо, що жінка, так само молода, померла від тих страшних ран, які вона отримала. Але очевидно, що розроблені закони депутатами Верховної Ради про підтримку родин тих людей, які загибли під час Революції Гідності. І ми від нашого міжфракційного об'єднання наполягаємо на тому, щоб ці закони були прийняті якнайшвидше. Вони так само розроблені жінками-депутатами. Так само ми хочемо сказати, що цей список загиблих, який сформовано волонтерами, медиками і нами спільний, ми його передаємо всім тим організаціям спонсорським, які підтримують родини загиблих. І ті люди, які померли, пішли до неба в останні дні, вони так само, очевидно, отримають цю допомогу, тут не може бути сумнівів. На жаль, пані Валентино, список тих, хто зник безвісти, набагато довше, ніж дві особи. Цей список зниклих безвісти сьогодні налічує десятки людей. І так само ще велика робота перед правоохоронними органами, перед волонтерами і усіма нами встановити прізвища всіх людей, які зникли безвісти. Для того, щоб зрозуміти, що відбулося, допомогти родинам і бажано знайти цих людей. Тому і за цими телефонами, які так само продиктувала пані Олена, ми просимо надавати всю інформацію відносно будь-яких відомостей про зниклих безвісти людей. Що стосується інформації про невстановлених, про тих, хто помер, і невстановлені їх прізвища, я не володію такою інформацією, це треба до медиків звертатися. Але знову таки, ми дякуємо за кожну крупинку інформації відносно всіх тих, хто був причетний до Революції Гідності. І сьогодні от ми складаємо тільки ці списки. Дякуємо. Знаєте, єдине, що би хотілося ще додати, це подяка велика священникам, які зараз перебувають разом з важкопораненими в лікарні. Особисто я вдячна греко-католицькій церкві, священникам, які постійно знаходяться в контакті з важкохворими в 17-й лікарні. Ви знаєте, така моральна підтримка особливо зараз необхідна всім пораненим, хто ще є в лікарнях, особливо їхнім родинам, тому що є такі випадки, коли родини навіть відмовляються від цих людей важко поранених. І тому особисто хочеться допомогти морально, а моральний завжди аспект є дуже слабенький для нашої країни. Тому священники якраз зараз грають саму важливу роль. Дякую.